З середини червня українці зможуть відвідувати країни Шенгенської зони без віз, проте за обов'язковою наявності біометричного паспорта. Наскільки великий ажіотаж навколо його оформлення, ми вирішили з'ясувати у Державній міграційній службі. Отже, в'їжджати до ЄС без візи можна буде лише за наявності біометричного паспорта, в який вмонтований чіп, на якому міститься фото, підпис та відбитки пальців особи. Зараз в Україні працює близько 600 офісів, уповноважених державою на видачу біометричних паспортів. Загальна кількість громадян, які вже їх оформили, складає більше 3 мільйонів. І щодня ця цифра збільшується. Зараз, в зв'язку з переходом на відміною віз, дійсно дуже багато, велике ажіотаж. Люди всі хочуть навіть при наявності паспортів діючих, вони все рівно хочуть поміняти на біометричні, тому що, знаєте, сарафанне радіо в нас працює, тим більше, що є великі перспективи поїздок, ми є прикордонна зона, і є люди багато їздять. В середньому за день вдається оформити близько 40 паспортів. Це і взяти відбитки пальців, і сфотографувати, і заповнити необхідні документи. Вартість – близько 570 гривень. Термін виготовлення – 20 робочих днів. До речі, сама процедура подачі документів спрощена. Зараз навіть упростилося. Йде зараз тільки ідентифікаційний код обов'язковий, що повинен бути. Якщо є можливість, люди мають якісь релігійні переконання, відмовляються від подачі ідентифікаційного коду. І паспорт громадянина України діючий. І все. За словами начальника Мукачівського райвідділу Державної міграційної служби, люди свідомо приходять зробити саме біометричний паспорт. Щодо простих закордонних, то їх більше не виготовляють. Проте, якщо у ньому є мультивіза, не можна користуватися і далі. Хочете залишити другий паспорт і оформити біометрику як другий документ? Будь ласка, це також дозволено. Щодо проблем, які виникають у процесі роботи, то вони, звичайно ж, є. Найбільше з відбитками пальців. У нас велика проблема, то тільки зняттям відбитків пальців. Тому що в дітей є дуже ніжненькі ручки, в нас жінок дуже ніжні ручки, так що інколи там, або люди, які дуже багато працюють фізично і працюють на сезонних роботах, і у них от в міру їхньої роботи їхні подушки пальців просто стираються. І от це не є, от тоді не є можливості зняти відбитки пальців. Але це поодинокі випадки. Прагнення відвідати Європу в українців це не зменшує. У міграційній службі людей чимало. До безвізу ставляться скептично, але надії однаково є. Надія, як завжди, я розумію, це віримо, як щирі українці, або то мало ймовірно, але надія є. Надія є, що то все-таки буде вже покращення в нашій країні. Мало би вже треба, як 21 століття вже на дворі, вже би час. Що буде безвіз, надія місця, але що він дасть хорошого чи поганого, то час покаже. Безвізовий режим не дає автоматичного дозволу на роботу чи навчання в країнах ЄС. Також він далеко не тотожний входженню в Шенгенську зону. Та попри ці обмеження, безвізовий режим надасть величезні плюси українцям, які нарешті зможуть їздити в шенгенський простір без віз. А тому мати доступ до Європи стане значно простіше, ніж зараз.